Сьогодні 70 років, як радянські війська побороли фашистську навалу і звільнили Вінницю від окупантів. Ветерани, громада міста поклали квіти до братських могил. Але ювілейну визвольну дату відзначали з болем у серцях. Сивочолі герої Великої Вітчизняної вірити не хочуть, що Україну знову доведеться пережити війну. А народ, який все життя вважали братнім, стане по іншу сторону окопів. Визволителів Вінниці слухали наші журналісти. На фронт Степан Мазуркевич потрапив неповних 18. На той час вже загинули два його брати. Батько ж повернувся додому без рук. Шрам на обличчі ветерана щодня нагадує йому про війну. Коли ми пішли в розвідку, на строїх йшло в розвідку, то одного вбили німці, а мене і то ранили. Щороку у день визволення Вінниці за будь-яких обставин Степан Мазуркевич приходить до меморіалу. Сьогодні, каже, і дата особлива, і ситуація. Переживає, аби брати не стали ворогами. Я все время, говорить, з ними воював, в окопах був, то я не думаю, щоб русські зараз почали війну проти нас. Від дня визволення міста минуло 70. Біля вічного вогню – квіти і сотні людей, які схиляють голови перед пам'яттю героїв. Та на могили загиблих героїв покладають представники релігійних конфесій. Євгенія Давидова пригадує, дівчинкою бачила, як ховали на пам'ятному меморіалі першого з героїв. От він там в декабрі 44-му году. Перший він відкрив це... Як воно там називається? Меморіал, так, батько? Так. Про загиблих під час визволення Вінниці згадували не лише ті, хто сьогодні живе у місті. Делегація з Липовецького району приїхала з особливою місією – передати макет штандарту Першого українського фронту, фотоальбом та символічну гільзу від артилерійського снаряду із землею з братських могил. Серед тих, хто обороняв місто, Іван Павлов. Зараз йому 96. На фронтах Великої Вітчизняної воював з перших днів. А у липні 41-го брав участь у перших боях за Вінницю. При обороні города Вінниці погиб весь наш полк, 90-танковий полк. І я був тяжело ранений, тазобедренний сустав. А потім через 10 минут був контужен, тяжело контужен. І мене засипало землею, і я пролежав 75 часов, троє суток і 3 часа під землею засипаний. Нашла одна мене жінка. 10 днів без свідомості. Прийшов до тями у госпіталі для військовополонених. Звідки згодом втік і до завершення війни воював у підпільних військах. Сьогодні сивочолий ветеран прагне одного – миру. Желаю всім, щоб не було війни. Це... Якщо буде війна, то буде гибель людства. На мир сьогодні сподіваються всі – і ті, хто пережили воєнне лихоліття, і їхні нащадки, яким вони довірили своє теперішнє життя. Ми надіємося на те, що не буде війни. Не дійдемо ми, два братських народи, до того, що ми будемо воювати між собою, тим більше, що в Великій Вітчизняній війні це два народи йшли ліч-поміч. Людно сьогодні і біля пам'ятника льотчикам-визволителям. Його відкрили рівно 45 років тому в одну з річниць визволення Вінниці від німецько-фашистських загарбників. І сьогодні вінничани сюди прийшли, аби вшанувати героїв Великої Вітчизняної війни. Майданчик біля літака – нова площадка для урочистостей. Як і сподівались організатори, сивочолі визволителі зраділи можливості зустрітись один з одним і тим, для кого відвоювали мирне небо. Наша задача сьогодні – трудитися і жити так, як жили наші отці і діди. І ми повинні своїм трудом приумножати і створювати життя в нашому місті ще краще і ще краще. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». На вбитих побратимів ветеранів вернулися живі з полків і рот, і мир подарували рідним хатам.
Так, студенти технологічно-промислового коледжу в музеї ретроавтомобілів вітали ветеранів Великої Вітчизняної і 70-ту річницю визволення Вінниці. Варто згадувати і варто нагадувати. Нагадувати дітям, іншим поколінням, тому що ми розуміємо, що пройде декілька років і нам буде, не буде можливості святкувати вже цей день разом. І як мені сказав один студент, каже, ми Різдво святкуємо без Ісуса, так само будемо святкувати всі останні і наступні роки. Так же щиро, так же з вдячністю для цих ветеранів, для наступних поколінь. Тачанки, машини розвідки, санітарної служби та німецькі трофеї. Ці машини колесили дорогами війни. Всі вони на ходу. Поронити у ті часи міг кожен бажаючий, сівши в воєнний ретроавтомобіль. Відчуваю, що я дихаю постійно. Ми гордість народу. Це ще класно. Просто клас. Не забуваємо відчуття, дуже класно, що такі ще машини залишилися в нас. Це не тільки ностальгія, це просто як на машині часу можна повернутися в ту епоху, коли ти був молодим, коли ти, скажімо, воно, от ця тачанка також, от ця техніка, вона раніше служила просто, ніхто не задумувався, що вона буде коли-то антикварною технікою. Тобто вона служила як серйозна, настояща машина проти ворога, використовувалася. То есть при полном боевом. Вот, а сейчас те же ветераны приходят, они глазам своим не верят, что такое еще кто-то смог сохранить. Прямо в музеї для ветеранів розгорнули польову кухню. У меню гречана каша та чай. Знаєте, таке відчуття, якби я тут побувала, як я в тому часі понеслася, 1944 рік. Біля мене ходять ветерани, які також присутствують, якась атмосфера, певні пісні створюють нам якісь відчуття, яких ми ніколи не відчували. Сивочолі ветерани слухали вірші й воєнні пісні та тишком витирали гірку сльозу від спогадів, які нахлинули. Сьогодні радість, звісно, радість. Сьогодні радість. 70 років пройшло. Сьогодні радість. А була і тоді радість, як уже були останні вже німці відійшли. Не обійшлося без знаменитої Катюші. Виходила на берег Катюша, на високий, на берег крутой. Олександрі Костянтинівні Зінов'євій 90, а слова знаменитої Катюші досі не співує. Своїх років жінка не відчуває, каже, їй 70 і не більше. На війну її призвали у 17, пройшла її від початку і до кінця, працюючи в медсанбаті. Перший поток ранених, звісно, на медсанбат. Ми обрабатуємо їх, а потім в госпіталя направляємо. Вот. Тяжело, конечно, пришлось. Очень работали с полной отдачей. С полной отдачей с утра до вечера. В ее доме завжди багато хліба. Берегти кожну крихту навчила війна. Я ничего никогда не выбрасываю. Всегда у меня если есть, вот у меня сейчас. Даже покажу вам сухариков. Всегда много. Видите, берегу. Хозяйка. Олександра Костянтинівна – росіянка, але більшу частину життя вона живе в Україні. На тему холодної війни із Росією говорить неохоче. Я от росіянка, і я ніколи не могла подумати, що таке буде. Понимаете? Я, звісно, зараз за єдину Україну. Слава Україні!